Відновлена Харківська філармонія готова приймати глядачів. Старовинну будівлю ремонтували 13 років. І от нарешті храм музики, де виступали Шаляпін, Плісецька, Хачатурян та вперше прозвучали твори Лисенка, відновлено. Живу музику в нових залах слухала Світлана Шакера. Головний диригент Юрій Янко проводить екскурсію філармонією. Музикант десятиліттями боровся за те, щоб занедбану, завалену сміттям будівлю не знесли, не віддали під автосалон і зрештою почали відновлювати. От сьогодні ми грали, пробували, все слышно. Ви пам'ятаєте, звук такий, що його хочеться буквально потрогати. Він настільки качественний йде. Так що, правда, у мене нет слов. У камерній залі Олександра Дяченко демонструє, як звучить арфа. Были годы скитаний во всяких клубах. Вот страшно даже вспоминать. В холоде нас перебрасывали из места одного в место другое. И вот наконец-таки я дожила до счастливых дней. Велика зала Харківської філармонії ще в 19 столітті була створена як копія одного із залів французького палацу Тюйльрі. Тож каріатиди, ліпнину та янголів із арфами відновлювали за старими фото та збереженими уламками. Оздоблювали переважно вітчизняними матеріалами. Крісла робила харківська фабрика, люстри робили в Тернополі. Реставрували люстру, яка 150 років, яка в тому залі в Харкові. І паркет повністю український. На сцені встановлена ідеальна акустична мушля. Вона й забезпечує ідеальний звук. Весь звук несеться в зал, ми не заповняємо пустоти, щелі і так далі. Все отримує до кожної, до останньої ноти, все йде к нашому дорогому, любимому слушателю. Щоб повністю відновити філармонію, знадобилося 13 років. Сьогодні назвали дату першого концерту. Без перебільшення, довгоочікувана і вагома культурна подія у житті Харківщини. Вже завершені основні роботи, закінчуємо деталі. І вже 14 лютого харків'яни почують довгоочікуваний концерт у найкращому і найсучаснішому залі, який розрахований на 777 місць. Харківська область дійсно має багато нових викликів і старих проблем, але повністю підтримую той тези, що саме зараз потрібно фінансувати культуру. І цим ми займаємося на Харківщині. Репертуар першого концерту музиканти вже склали. Але які саме твори виконуватиме оркестр, поки що тримають у таємниці. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер. Харків».